Єдине питання порядку денного засідання міськвиконкому 14 серпня викликало жваве обговорення. А саме узаконення 15 кіосків подзвони на вулиці Радянській. До виконкому прийшли і громадські активісти, і народний депутат, і представник депутатського корпусу міської ради. Кожен отримав слово і кожен наполягав на тому, що таке рішення відкриває двері для незаконної торгівлі в Миколаєві. До того ж, воно суперечить прийнятому рішенню міської ради. Якщо просто буде прийнято сьогодні таке рішення, в моєму розумінні я буду його розцінювати як актом демонстрації міськвиконкому Миколаївського міського совету, об'явлення політики міста, політики підтримки незаконної, свободної, нелегальної торгівлі. Перший заступник міського голови Юрій Андрієнко, який цього разу проводив засідання міськвиконкому, наголосив, що, по-перше, рішення обговорювалось зі всіма зацікавленими сторонами. І той вигляд, який воно має сьогодні, це компроміс, адже не можна залишати людей без робочих місць. До речі, всі працівники МАФів, яким надають дозвіл, працевлаштовані офіційно. По-друге, Юрій Андрієнко не погодився з тим, що таке рішення міськвиконкому суперечить позиції міської ради. Служба міськвиконкому була поручена, підкреслюю, упорядкувати эту ситуацию. Чем, собственно говоря, мы и пытаемся заниматься. Решение по улице Советской – это первый шаг в этом направлении. Як би там не сталося, але рішення виконком прийняв одноголосно. Дмитро Тьосов, Руслан Чернялис, МСН.